На пляжі Чорноморська потонув 16-річний хлопець. Підліток намагався врятувати двох друзів, які пішли купатися у море, але сам не зміг впоратися з хвилями. Свідки покликали на допомогу поліцію. Правоохоронцям вдалося врятувати двох 15-річних хлопців, що приїхали на відпочинок з Білгорода-Дністровського. Після надання медичної допомоги потерпілим госпіталізація не знадобилося. Чекати МЧС, скорую, не було часу, було прийнято рішення. Плыть на помощь, спасать людей. За попередніми даними, четверо друзів з різних населених пунктів після навчання зібрались на узбережжі, аби попрощатися перед від'їздом додому на час ведення дистанційного навчання. Двоє хлопців вирішили скупатися в морі і незабаром почали тонути. Їхній товариш з Овідіополя намагався допомогти, але через високі хвилі потонув сам.